На першій для Хмельницького конференції сучасних жінок її організаторки, а це майже два десятки успішних бізнес-ледів, запропонували для обговорення 5 найголовніших тем, об'єднаних єдиною метою – скласти чітке уявлення про сучасну жінку. Хто така жінка, да? в чому вона повинна відповідати, як вона повинна виглядати, да? В плані, можливо, там, спорту, можливо, звичайно, правильного харчування. Звичайно, така, так само успішна жінка, сучасна жінка – це не та, яка тільки успішна в бізнесі, а, звичайно, та, яка має сім'ю. Власним успішним досвідом гармонійного розвитку і досягнення життєвих перемог цього разу ділилися 5 жінок-спікерів. До прикладу, призерка Олімпійських ігор у Сіднеї легкоатлетка Олена Говорова розповідала про значущість у житті жінки, спорту і занять фізкультурою. І навіть провела у залі театру імені Старицького зарядку. Як поєднати бізнес і міцну родину, все встигнути і при цьому насолоджуватися життям, розповідали бізнес-леді з Хмельницького та Одеси. Серед них і натхненниця проведення конференції Ірина Антонюк. Годину ділилася на сцені своїми враженнями, емоціями. Моя тема була роль бізнесу в житті сучасної жінки, тому що бізнес насправді дуже важливу роль відіграє, хоча багато жінок думають, що бізнес – це виключно чоловіча тема, але ми вже переконали, що насправді і жінка, і чоловік можуть бути успішні як у бізнесі, так і в особистому житті, так і гармонійно і внутрішній світ, і зовнішній світ поєднувати. Перша у Хмельницькому конференція сучасних жінок не буде останньою, запевнили її організаторки. Кажуть, жінкам подобається спілкування і обмін досвідом, а відтак з'являться і спільні теми, і плани. Є роздуми про створення жіночого бізнес-клубу в місті Хмельницького. Є така ідея, такий задум. Реалізуємо, не реалізуємо, час покаже, але конференції, я думаю, будемо практикувати. Можливо, трошки змінимо формат, будемо запрошувати різних спікерів, тому що насправді ми побачили, що нашим жінкам це потрібно. Іноді жінки занадто себе зажимають в рамки сім'ї, побуту, їм треба розвиватися, їм треба бачити один одного, треба спілкуватися з іншими людьми, бачити успішних жінок, які так само в свій час, можливо, починали з низів, з азів, і зараз вони мають можливість ділитися своїми знаннями і досвідом з людьми. Анна Михайловська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.